На Херсонщині поховали вертольотчика, який загинув від снайперської кулі під Донецьком. Бортовому інженеру було 34 роки, в нього залишилося троє дітей. Молодшому нащадку лише 4 місяці. Родичі розповіли, що їм ніхто не озвучив офіційну версію обставин загибелі Андрія. Немає й документів, які підтверджують, що він проходив службу саме в зоні АТО. Відтак є вірогідність, що люди не отримують обіцяну допомогу від держави. Попрощатися із героєм земляком прийшло усе село. Андрій Тихолос 3 місяці не дожив до свого 35-річчя. Навесні був мобілізований до місцевої вертолітної частини. А коли почалася антитерористична операція, його як професійного бортового інженера відправили на схід. 13 червня під час виконання бойового завдання офіцер загинув від кулі снайпера. Прекрасний чоловік, офіцер. Бортовий авіаційний інженер. Літаючий інженер. Служив здесь, но выполнял задачи в составе миротворческих контингентов Організації Об'єднаних Націй в Африці, в Сьєра-Леоне, в Ліберії. Те, що Андрій загинув під Донецьком, його родичі знають лише зі слів товаришів. Офіційну версію їм досі ніхто не озвучив. Більш того, жодних документів, що Андрій проходив службу в зоні АТО, в людей начебто немає. Командиры, ну или приближенные к руководству части, говорили, что не все так просто с присвоением статуса этого участника боевых действий. Документы, подтверждающих, что его в Донецк направляли, ну или в зону АТО, нет. При других обстоятельствах погиб. Никакой информации нам ни с воинской части, ни с военкомата не предоставили. Обласний військовий комісар запевняє, документи на загиблого готують. Його родина обов'язково отримає всі необхідні компенсації. Через короткий термін будуть надані документи для отримання сім'ї матеріальної допомоги. Сума не буду називати, наручно будуть доставлені документи до Києва, і це буде в найближчий час. І крім того, буде вивчається питання, ми знаємо, що і сім'я військовослужбовця не забезпечена квартирою, то по лінії Міністерства оборони це питання вже буде надано документи для отримання житла по лінії Міністерства оборони. Підтримувати родину загиблого взялася й обласна влада, адже без батька лишилися троє дітей. Крім того, що держава сплатить ті гроші, які вона мусить віддати, це буде буквально днями. Ми, крім того, попіклуємося від обласної адміністрації, щоб, якщо є потреба в якихось дитячих школах, уже діти в школі старші вчаться, в якихось путівках ми будемо це все вирішувати. Крім того, буде відкритий рахунок. На честь бойового офіцера Андрія Тихолоза оркестр виконав гімн України, а товариші по зброї зробили прощальний залп. Огонь! Заряджай! Огонь! Заряджай! Огонь!